Ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Сьогодні сюди з'їхалися представники пластунських організацій з усієї області. Буквально за кілька хвилин вони відкриють пластовий рік. В очікуванні святкового дійства пластуни діляться враженнями. Відкриття пластового року – це вже відбувається в 16-те завдяки нам, нашому куреню, який заснував цю традицію. Наша пластова сім'я завжди бере участь у всіх пластових акціях. Ми з чоловіком вже більше 25 років в пласті, а наші діти фактично народжені в пласті, і ми всі в ньому виховуємось. А я чекаю прихід в юнацтво. Це є... Ми 6 років проходимо ніби як підготовку це в новацтві. Це ніби новацтво, це ніби таке як навчання до дорослого життя. Будинь цікав. Побачу нових друзів, побачу, поїду багато мандрівок, побачу багато нових місць, побуваю на таборах різних. І сьогодні ми приїхали на відкриття пластового року, яке приурочене до морського пластування. Ми дуже передчуттям гарним очікуємо на подальших подій. Це є свого роду початок такого сезону, коли ми будемо щотижня займатися, проводити сходини, тому що літнє таборування вже закінчилося. І тепер в нас будуть сходини щотижня, ми будемо щотижня зустрічатися, проводити різні гутірки, ігри, зустрічі з різними людьми. Тобто цікаво проводити час і проводити національно-патріотичне виховання в такому дусі за пластовою методикою. Пластуни вишикувалися на урочисту лінійку. Бунчужний вітає учасників дійства. Скоп! Скоп! 60-ті всі! Скоп! Звучить гімн об'єднання скаутів «Пластун». П'яті отці владика Дмитро та владика Нестор молитвою благословили пластунів на добрі справи та окропили їх освяченою водою. На Майдан урочисто виносять пластунський прапор. Представники пластунських осередків отримують відзначення за досягнення у розвитку скаутського руху. У ряди пластунів прийняли нове поповнення. Це діти віком від 3 до 5 років. Слава, слава, слава! Сьогодні мені вручили хустку пташата і я дуже рада. Зараз я поїду в табір і буду там 2 дні. Там ми будемо грати і проводити квест. Я думаю, що буде дуже цікаво. Сильно, класно, братно, сильно, класно, братно, класно. Цьогоріч ми вирішили присвятити це свято 100-річчю від підняття українського прапору Чорноморського флоту. Ми переслідуємо мету історичного виховання, щоб діти знали, що саме 100 років тому був піднятий прапор українського Чорноморського флоту, щоб вони знали, що Крим – це дійсно наш, що ми маємо потужний флот. І також у нас є ніби побічна мета – це є фізичний розвиток, оскільки наступні 2 дні діти будуть практикуватися в конеюкарстві, байдарках, їх будуть вчити, як це правильно робити, як ходити на них, як дотримуватись техніки безпеки і багато чого подібного. Будь ласка, стаємо всі гучніше. Пластовий рік відкрито. Зараз пластуни вирушають до Пронятина. Там вони таборуватимуть упродовж 2 днів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини.